Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей. Боремось і працюємо. Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скор. Ми обов'язково звільнимо наш Крим. Вітаю вас. Ви дивитесь програму «Рух на зустріч», яка створена спільно з Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та Державним інформаційним агентством «Реінформ». Чимало українців, яким вдалося виїхати з тимчасово окупованих територій, не лише не опустили рук, а й активно долучилися до волонтерської діяльності. Допомагають вимушеним переселенцям, дітям, військовим. Тому на початку нашої програми пропоную переглянути матеріал про таких людей, які для когось стали справжніми янголами-охоронцями. Після 24 лютого 2022, тобто після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, кардинальні зміни стались в усіх сферах життя. Хтось з цивільного перетворився на захисника військового, а чимало людей змінили звичний уклад життя та почали активно волонтерити. Так сталося і з Поліною Фроловою. Співзасновниця волонтерського об'єднання «Смугастий кіт» розповідає, виникло воно фактично 25 лютого, коли минув перший мандраж. Все почалося, як у всіх, з фрази «почалось» і з розуміння, що треба щось робити. Попочатку ми з друзями об'єдналися і, в принципі, у більшості вже був досвід волонтерства, в тому числі з військового напрямку, там, благодійності. І ми просто почали, як і всі, займатися пошуком спорядження, викупом спорядження, передачою, бо у більшості родичі військові, друзі військові були і досі якби служать. Тобто ми розуміли, для чого це все, але дуже швидко прийшло розуміння, що спорядження закінчується. Навіть маючи гроші, оскільки всі там досить швидко збирали донати, але вже просто не було що купувати. Тоді і виникла ідея спробувати щось пошити власноруч. Перше, з чого почали, це спальні мішки. Поліна має досвід роботи в туристичній галузі і зі спорядженням, тому вона швидко змогла зорієнтуватися у цьому напрямку. Ми просто взяли моє спорядження і вирішили, а що, якщо спробувати це зробити з підручних матеріалів, з того, що ми змогли знайти на ті дні, бо все було просто закрито, і спробували пошити перші спальники. Все почалося з 5 штук, от якраз там в перші відносно дні, просто спроби для закриття запиту у друзів, які в той час, ну, дійсно знаходились в таких умовах, що треба було хоч щось. І якось це досить бодро переросло, в принципі, в повноцінний великий напрям. Серед тих, хто з перших днів почав шити для армії, і Оксана Шабанова. Розповідає, спочатку налагодили пошиття балаклав та білизни безпосередньо в ліцеї моди та стилю. Там і отримали перше замовлення від смугастих котів. Ми в училищі почали шити, тобто все, що було там, був фліс. Ми все принесли, там шили балаклави, шили там для госпіталя там труси потрібно було, ситець весь виносили з дому, приносили все своє, почали, і потім принесли нам закази, от якраз волонтерське об'єднання «Смугастий кіт», і почали так працювати. Були і запити на якісь там сумки, були запити навіть на тенти на автомобілі. Тобто це окрім того, що спальники виробляємо, ноші та дощовики, там маскувальні такі халати. Тобто шиємо. Все, що можна пошити, все шиється. З 2022-го волонтери об'єднання виготовили понад 2000 дощовиків, вдвічі більше спальників та близько 1000 нож. Усім цим зараз користуються військові на різних напрямках. Проте запитів не менше. Запити не вщухають, оскільки цей запит постійний. І це побутові речі, на які, ну, які не такі популярні, але які не менш важливі. Невелика команда смугастих котів працює як чітко злагоджений механізм. А головним мотиватором для подальшої роботи є подяка від військових та віра у перемогу. Від головнокомандуючого Залужного на той момент, коли він був, приїжджали з його представники. Є у нас подяки, дуже велика кількість, ми дуже цим пишаємось. У нас прапори від всіх бригад, з якими ми працюємо, це для нас теж нам зігріває якусь душу, що нам це приємно. Присилали подяки в смс-повідомленнях. Хлопці дякують, хлопці там фотки присилають. Дяка, дуже такі от були.
Поки не буде нашої перемоги, ми будемо робити все, щоб це наблизити. Тож Кравецький цех не припиняє роботу, і наші військові на усіх напрямках перебуватимуть під опікою та захистом смугастих котів аж до нашої перемоги. Отже, в тому числі завдяки і волонтерам є надія на швидке і якісне відновлення деокупованих територій України в майбутньому. А волонтерами не народжуються, ними стають в силу різних життєвих обставин. Одну з таких яскравих історій і пропонуємо вам сьогодні. Я вас вітаю. До нас завітала пані Ольга Леонтьєва, голова громадської організації «Мелітопольська волонтерська група «Патріот». Доброго дня. Доброго дня. Пані Оля, я знаю, що у вас дійсно нестандартна і по-своєму драматична історія. І ви з Мелітополя, я так розумію, так? Ви виїхали з Мелітополя. Це коли сталося саме? Ну, це навесні 22-го року, коли вже почались переслідування, тому що окупанти перше, що почали робити, це переслідувати активних мешканців Мелітополя. Для мене це було дуже дивно. Я не очікувала, що ми такі будемо важливі для них. А чому саме вас переслідували? Ну, мені здається, вже зараз, коли вже прийшов час і бачачи, що вони роблять, мені здається, що такі люди, як ми, ну, які щось роблять, які мають власну думку, активні, для них і загроза, тому що ми можемо людей об'єднувати. Я так розумію, ви зразу переїхали до Запоріжжя? Ні, я спочатку, коли почалися переслідування, я міняла дуже багато локацій. І в мене була така історія, коли мені могли зателефонувати і сказати через час, щоб тебе не було. І потрібно було швидко збиратися. І в Запоріжжі вже це було потім. Потім. А саме в Запоріжжі до вас прийшло волонтерство? Чи вже були такі думки раніше? В 14-му році воно прийшло, тому що для мене війна почалась в 14-му році. Я вже розуміла, що це буде загрозою, і ми допомагали на той час і воєнним, і переселенцям. А вже потім ми перейшли в програми розвитку міста. Організація називається «Патріот», така дуже символічна назва. І саме ви об'єднані з мелітопольчанами, у вас таке як громадське об'єднання? Ну, спочатку ми починали, да, як ми об'єднання мелітопольських волонтерів, і, власне, народилася наша громадська організація, як волонтери, які допомагали. Але вже потім ми зрозуміли, що ми більше, ніж просто волонтерство, і почали ще проєктну діяльність робити. А на що саме націлена ваша робота от у волонтерстві? Якщо казати про зараз, то вже я більше навчаю волонтерів, і в мене вже така місія як наставника, як тренера, як ментора. А якщо повертатися 22-й рік, то ми закривали все, що могли на той час, і займалася тим, чим я не займалася в 14-му році. Ми займалися евакуацією людей, і це теж був такий виклик для нас. Тому що кожна машина, яка проходила, це для нас було просто щастя. Були втрати, напевно? Ну, якщо так відверто, ні. Бог милував, але саме більша машина, яка у нас виходила, це була 15 діб. 15 діб. Це і родини, і діточки? І люди з інвалідністю, і причому ніколи неможливо було прорахувати, як буде. Тому що ніяких правил, ніяких не було там людських відношень, тому що неважливо, жінки, діти, люди з інвалідністю, це не мало значення. А що наразі, це всіх, напевно, цікавить, бо Мелітополь ми любимо, дуже сподіваємося на його повернення, але насправді дуже мало інформації і новин звідти дійсно ми маємо напряму. Що там зараз відбувається? Ну, ми маємо мало новин, тому що вони роблять все, щоб інформація ні з того боку, ні з нашого боку не заходила в Мелітополь. Вони прям, у них машина пропаганди і обрізання інформації дуже, ну, прям працює. І тут вони найкращі, якщо бути відвертими, тому що зараз, щоб поспілкуватися з мелітопольцями, це, ну, потрібно прям так намагатися і це робити, щоб це було безпечно в першу чергу для них, тому що це все зараз контролюється. А що там відбувається? Вони роблять картинку, що все добре, що там понаїхали, у них там блогери якісь там відео знімають, але мешканці, які дійсно з Мелітополя, ну, вони чекають. Дуже багато людей, які чекають на повернення.
І якщо казати про чому не виїхали, у кожного є свої обставини, але ще була наша держава ж казала, що ми з вас зараз звільнимо 2-3 неділі, і а зараз просто виїхати туди вже неможливо. Напевно, і переслідування тривають, знову ж таки, проактивних громадян. Ну, там вже майже не залишилось проактивних, а там власну думку ти вже не можеш казати, це дуже небезпечно. Але в нас є такий досвід, коли ми з людиною спілкувалися, її запросили на бесіду, вона провела на підвалі деякий час, і потім людина написала, що я не можу зараз спілкуватися, і я розумію, чому. Вони контролюють все. Плюс страх за своє життя. Будемо відвертими, це ж тюрма. І без правил. Там тебе можуть вбити в будь-який момент. Ну, наприклад, в Мелітополі воєнні рішили, хто там метки, і на тротуарі просто людину застрілили, просто так, посередні дня, тому що вони так змагалися. Так. Ми навіть в нашій розмові озвучили тему, що дуже важлива наявність взагалі інформації і засоби, які цю інформацію доносять до людей. Я знаю, що ви медіапроект займаєтеся зараз активно, і воно називається ваш проект «Новини Мелітополя». А як його вдається вести? Адже от новин насправді мало, вакуум певний є, місто в окупації, весь район. Розкажіть про проєкт. Ну, якщо казати про наш проєкт, то він більше про зв'язок між мешканцями Мелітополя, які залишились в окупації, які виїхали. Звісно, ми транслюємо українські новини. Якщо щось є з Мелітополя, якщо до нас щось доходить, тому що у нас є люди, які там пишуть на наші канали, і ми можемо щось дати. Але це більше про зв'язок з мешканцями. Тому що люди, які залишились в окупації, їм важливо отримувати новини, яким вони довіряють. А ми для них той ресурс, якому є довіра. Тому що ми пишемо і про наші якісь досягнення, про якісь речі, що відбуваються в Україні. Для них це про довіру. А як вони вас знаходять? Підписуватися до нас не можна, тому що це ж перевіряється. І ми, власне, задіємо всі канали, які можливі. І YouTube, і Facebook, і Instagram, і Telegram. Наразі я розумію, що більше Telegram, тому що в Telegram вони можуть без VPN заходити, а всі інші ресурси тільки з VPN. Пані Олю, я знаю, що ви також опікуєтеся проєктом про ООН. Це дуже відомий, давно він діє в Україні, і в Запорізькій області багато чого було зроблено, але ж він спрямований якраз на покращення життя наших містян, і запоріжців, і жителів регіону. Чим саме от зараз ви з ними контактуєте і займаєтеся? Агенція ООН, вона велика, і в них дуже багато компонентів. І в одному із компонентів програма розвитку ООН ми працюємо. Це називається «Громадська безпека і згуртованість». Ми з 2019 року працюємо. І в цьому проєкті 10 громад Запорізької області, якими я адмініструю як лідерка мережі. І займаємося зараз про згуртованість також, про відновлення, про проєктну діяльність. Деякі громади, які у нас, вони все ж таки ще окуповані, але ми готуємося для того, щоб повертатися. Звісно, які вже можуть щось робити на своїх територіях, такі як Запоріжжя, Широківська громада. А які сфери от в Запоріжжі потребують змін, розвитку? Зараз те, що ми робили завдяки проєкту ПРОН, зробили зелені кімнати для поліцейських. Це коли, якщо підлітки, щоб можна було робити для них, які потерпіли насилля, чи діти, щоб вони могли давати показання, не травмуючи їх. Тому що, наприклад, слідчий знаходиться в іншій кімнаті, а дитиною спілкується психолог. І через пристрої слідчий може задавати питання так, щоб дитина не травмувалася. Для неї переживати ці події дуже важко. Тому те, що зараз зробили, зелені кімнати і клас безпеки в ДСНС теж для дітей. Ще є такі проекти, як по діалогах, і там ще проєктна діяльність, які зараз ми там будемо впроваджувати. А на практиці воно вже застосовано, оці всі проєкти? Да. Воно діє? Зелені кімнати в січні відкрились, а десь березень клас безпеки в ДСНС. А чому зелена кімната? Це таке міжнародне названня. Це не я придумала, якось от так, що зручно чи, мабуть, комфортно це для дітей, тому що
коли, якщо дитина потрапляє в поліцейський відділок, все одно це травма, да, там, після якихось таких моментів пережитих. Тому, коли дитина потрапляє в кімнату, де нічого не нагадує про поліцію чи якісь там структури, просто кімната, з якою спілкуються. Якось заспокоює колір, напевно. Так. А ну і колір, і там десь дитячі якісь там іграшки може бути. І якщо, наприклад, дитину запитують, якщо було насилля, вона не каже якісь речі, а є, наприклад, кукли, які анатомічні, вона може показувати, не казати. Це допомагає їм. Я також обізнаний про вас, що ви і у вас навчання про це триває. Можна вчитися все життя, отримувати нові знання, ніколи це не зашкодить. Ви в бізнес-школі мій навчаєтеся, і USAID – це Україна, теж відомий проєкт. Він займається, той проєкт, де ви, нестачею, погашенням цієї проблеми нестачі кваліфікованих кадрів. І особливо на деокупованих територіях ми знаємо наперед, що зіткнеться Україна з цією проблемою, на жаль, і коли буде перехід від окупації до визволення. Яким чином можна вирішити от проблему нестачі управлінців? Я, якщо чесно, не розумію, як це можна буде вирішити, тому що виклики будуть великі, і коли ми почали навчатися, це ж не тільки про Запорізьку і Херсонську область, це ж ще Луганська, Донецька і Крим. І ті виклики, з якими ми будемо стикатися, це буде кадровий голод. Я пішла навчатися, тому що я хочу бути корисною. Я розумію, що є зараз час для навчання, але коли буде відбуватися деокупація, на навчання вже не буде часу. І потрібно буде дуже вдіяти. Хочу отримати ті знання, які, я думаю, що можуть допомогти, тому що викликів буде дуже багато. От вже є підготовка, так, триває, інші країни, напевно, мають досвід свій, чи буде він використовуватися? Я думаю, що да, та програма, яку вони нам запропонували, вона дуже класна. Я, коли в мене прийшов цей такий, ну, мені посилання подруга прислала, я подивилася, і я зрозуміла, що ну, це цікава програма, вона перший поток, і ми первопроходці, якщо програма буде успішною, а я вірю, що вона буде успішна, буде ще такі далі проекти, тому що те, що нас навчають 100 управлінців, це дуже замало. Це дуже замало. Ну, якщо ми будемо казати про наші території, навіть якщо про Запорізьке, це дуже мало, а якщо брати інші області, це поки що дуже мало. Але кадровий резерв – це таке дуже об'ємне поняття, і, напевно, уже зараз йдуть навчання, можливо, я от якраз хочу від вас дізнатися, які саме сфери в найпершу чергу будуть готуватися спеціалісти, і яких взагалі фахівців потребуватиме потім деокуповані території? Мені здається, фахівців в будь-якій сфері не буде вистачати, починаючи з силових структур, там освітяни, да, якщо ми будемо казати, от перше ще з вересня, нам потрібно навчання, да, повертатися. І хто буде це, хто це буде робити? Ті люди, які залишились на окупованій території, або ті, хто виїхав, це дуже велике питання. Але те, що на те, що я більше сфокусована і в мене це більше компетенція, це проєктний менеджмент. Я вважаю, що буде дуже багато заходити міжнародних проєктів, і потрібно вміти працювати з проєктами для того, щоб ми могли відновлювати. Це більш моя така специфіка. Так, а у вас є колеги, скільки взагалі, чи багато людей вже висловили бажання долучитися от до цього процесу, який в майбутньому дозволить відновити ці території? Ну, якщо казати про це навчання, то, звісно, коли я приїхала в Київ, я побачила дуже багато знайомих облич, тому що люди, які активні, вони активні завжди. Якщо казати про Мелітополь, то в Мелітополі создана була анкета, де люди заповнювали, і був такий створений банк кадрів на майбутнє. Звісно, що його будуть актуалізувати по факту, але він є точно. Болюче питання, але ті люди, які залишилися і з різних причин вимушені, можливо, а може добровільно пішли на співпрацю, як бути в такій ситуації складній? Смотрите, якщо ми кажемо про колаборантів, то в мене відповідь одна. Це потрібно, щоб вони відповідали по закону.
Якщо ми кажемо, що про тих людей, які залишились по якимось там певним причинам, і є, знаю, людина намагалася 3 рази виїхати, не змогла. Да? І це теж, якщо казати, виїхати це теж не так все було просто і легко, да? Не те, що там сів і поїхав. Це, якщо у тебе там родина, якщо в тебе діти, це страхи, тому що ви пам'ятаєте, були ж і обстріли колон, ага. І люди, коли бачили те, що казали, що зараз ми вас звільнимо, думали, ми щас перечекаємо. Тому якщо ті люди, які залишились, я вважаю, що вони герої, тому що бути в тюрмі у окупантів – це набагато важче, ніж тим, хто виїхав без нічого. Я ще зараз кажу про себе, да? Ти виїхав без нічого, але у нас тут є свобода, ми маємо права, там нема нічого. От зараз, що в Мелітополі відбувається, для мене це дуже страшно, обшуки по ночам, рандомно. Ти можеш проснутися посреди ночі, а в тебе мужчини стоять в формі з автоматами в масках. І в мене люди кажуть, що ми кожного вечора, коли засинаємо, настраюємося на те, що ми можемо проснутися від таких подій. І літні люди можуть по-різному зреагувати, інфаркт, інсульт, ви ж розумієте, так. Це не дуже приємно, коли в тебе, вони відмикають двері, і ти просинаєшся, а в тебе спальня. Це неприємно. Це жах. Це жахіття якраз окупації. І багато хто дійсно, втікаючи від цієї хвилі, цього мороку, без нічого бігли на ті території, де є воля, свобода, ви праві. Але ці багато людей вже і облаштувалися на нових місцях свого проживання. От як їх мотивувати, щоб вони повернулися і свій внесок зробили? Смотрите, якщо у людини є діти, то давайте будемо відвертими, вони не поїдуть спочатку, тому що там дуже багато все заміновано, і це небезпечно. А ті люди є такі, як я, ми вмотивовані, мені не потрібно щось робити, щоб я тоді там якісь там була мотивація. Я розумію, що комусь потрібно цю роботу робити. І таких людей дуже багато, але все одно я думаю, що буде недостаток якихось кадрів. Але я сподіваюся, що коли будуть відбуватися ці події, можливо, доєднаються ті люди, які там за кордону, тому що я знаю, є волонтери, які мені кажуть, що ми приїдемо до вас допомагати відновлювати. Можливо, хтось, у когось якісь обставини зміняться, і хтось там з інших регіонів, з небезпечних, захоче теж приїхати і зробити вклад на відновлення. Це теж то може бути. А чи є якась система взагалі, от куди людям звертатися? От хоче людина повернутися, зробити свій внесок в розвиток, відродження території? Є кадровий резерв на рівні країни, де збирають дані от по цьому проєкту, на якому я навчаюсь. І є кадровий резерв, я кажу точно про Мелітополі, це теж є Google форма, де ти можеш подати свої дані. Тобто це у вільному доступі можна знайти? Так. Ви трішки почали розказувати про міжнародні проекти. Давайте про них. Мені дуже подобається працювати з міжнародними партнерами, тому що це програми про розвиток, про відновлення, про рост. Тому що коли ти починаєш працювати по міжнародним стандартам, ти, звісно, починаєш робити ті речі, до яких вони вже давно прийшли. А ми тільки навчаємося завдяки проєктам. Мені дуже подобаються проєкти партисипації, тому що це про людей, для людей, і коли люди залучаються, щось роблять разом, і ти бачиш зміни, які відбуваються, мені дуже подобається. І зараз, наприклад, вони менше про відновлення там якісь інфраструктурних об'єктів, тому що ми вважаємося в красній зоні у міжнародних партнерів, і там якісь там будівлі відбудувати дуже важко, тому що ми в красній зоні. Але я сподіваюся, коли буде деокупація, у нас буде більше таких проєктів, вони будуть приходити. Як кажуть партнери з Херсона, дуже велика кількість зайшла, коли Херсон звільнили. І на завершення нашої розмови, аби мотивувати, дати приклад нашим глядачам, ви багато справ у вас. І як дається, де берете сили і натхнення поєднувати і волонтерство, і навчання, і конкретно громадську діяльність? Знаєте, ми спілкувалися з колегою, коли про вигорання казали, я бачу сенси своєї роботи, я бачу зміни, які відбуваються, і мені це надає крила. Я бачу очі людей,
І те, що вони мені кажуть в зворотному зв'язку, мені дає сили. Якщо б я не отримувала, мабуть, ці сенси, зв'язок мені було б важче. А так я бачу, що я роблю ті зміни, і вони важливі. Напевно, нас, я дуже сподіваюся, побачать і жителі Мелітополя, які там лишаються. Що б ви хотіли їм зараз сказати? Я сподіваюся, що вони побачать, тому що всі інтерв'ю, які я даю, я роблю це для них, тому що вони мені пишуть, що для них важливо. Я голос Мелітополя, і я коли розповідаю про людей в окупації, які не колаборанти, які чекають Україну, для них це дуже важливо. Тому я хочу сказати, що я вірю, що ми зустрінемося, я вірю в те, що Мелітополь буде звільнений. Якщо б я не вірила, я би уїхала би з країни вже давно, тому що були пропозиції, але я не поїхала далеко, я в Запоріжжі, я поряд, і ми сміємося, що за останнім танком, який буде заходити в Мелітополь ЗСУ, я заїду наступна. Дякую вам за розмову. Сподіваюся, дуже швидко ваші слова матеріалізуються і реалізуються в нашому сьогоденні. Мелітополь повернеться у вільну Україну. Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Рух назустріч». До побачення. Нашими спільними діями вирішують, яким буде світ наших дітей. Боремось і працюємо. Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скор. Ми обов'язково звільнимо наш Крим.